Ти, нетерплячий малявчик. Я коментар написала 2 хвилини тому назад, а може й менше. Ти розумієш, що стиль твого намагання понизити самооцінку дуже тупий. Ну, в людей субота, люди зайняті проживанням свого найкращого життя. Дайте їм час лайкнути коментарі мої. Ти не бачив самовлюблених? Тепер побачив, Евріка. Почни себе вже любити, може тоді перестанеш займатися фігньою і лізти до людей і інших, які себе люблять. Коротше, не цікавий ти, 0. Багато таких, як ти, лазить по світі. Ні собою не займається, ні людей не розуміє, які займаються собою. А знаєш, Салоїд, люди, яких я зустрічаю особисто, дуже часто говорять, яка я приємна, як зі мною класно. А в інтернеті якісь вишкрипки часто пишуть. Що пишуть? Ви неприємна, ви себе любите. Ну, звісно, що я себе люблю. А мені неприємні ті, які так і не зрозуміли, що треба насолоджуватися життям. Просто, ні? Чи для тебе ні?